якщо якась травма чи хтось захворів, одразу біжуть до Андрія, і Андрій завжди лікує на найвищому рівні. Андрій – це дуже така у нас харизматична, весела, цікава людина. Всім дай Боже здоров'я. Я не даремно сказав здоров'я, тому що сьогодні у нас Міжнародний день здоров'я, і тому я хочу привітати нашого дока Андрія Купріяна. Це, напевно, одна з головних людей, тому що якщо у кого щось стається, ми зразу на допомозі. Близько року. Ну, не довго, але насправді вже полюбив цей вид спорту. А тоді чому саме хокей? По-перше, це була і пропозиція, а по-друге, ну, видовищний спорт, скажімо, самому цікаво, ну, на це дивитися, це видовищно і тому хокей. Про обов'язки лікаря це досить зрозуміла тема, але чи не могли б ви трошки більше розказати все-таки, чим займається хокейний лікар? Хокейний лікар, навіть якщо ти працюєш взагалі з будь-якою спортивною командою, ти є і сімейний лікар, дерматолог і травматолог для цієї команди. Тобто це різні напрями, різні виклики. Відповідно, ти реагуєш на ці проблеми. Тобто ви слідкуєте і за тим, аби там гравців, там, якщо піднімається температура, болить горло, коли вони там розтягуються якісь м'язи, коли травми. А чим ще ви займаєтесь, крім такого вже досить очевидного? Це і на кожен збір, на кожен чемпіонат світу є і фармакологічна підтримка, яка легальні препарати для підтримки спортивної діяльності. Це також один з головних таких факторів для спортивного лікаря. Це антидопінгова діяльність, пропаганда чистоти в спорті професійному. Так. Це дві таких головних. І, звичайно, перша допомога. Перша допомога вже і при травмах, і, звичайно, з різними захворюваннями, простудами. А ось, якщо брати вашу щоденну рутину, що саме входить в обов'язки, там, наприклад, перед тренуванням і після тренування, в обов'язки лікаря? Обов'язки, звичайно, перевірка стану гравців, чи всі готові до тренування. Якщо якісь є проблеми, тобто ми їх, і це можливо вирішити, ми їх вирішуємо. Якщо ні, тоді ми відсторонюємо гравця, повідомляємо тренерів, підготовлюємо препарати, які можуть бути потрібні для першої допомоги, різні спортивні напої для підтримки тренування та тренувальної діяльності. От це головне. А що ви можете назвати найважчою частиною вашої роботи? Найважче це тоді, коли зв'язано з травмами, коли потрібно відстороняти гравця, повідомляти йому терміни відновлення, терміни реабілітації, повідомляти команді про це, тому що, звичайно, це впливає на психологічний стан. От як часто ви чуєте загалом про те, що я можу грати на знеболюючому, або там мені не потрібен карантин, я там зможу на таблетках виступити? Ну це що зборів, особливо це чемпіонати світу, важливі турніри, важливі ігри. Хокеїсти це люди сили волі, тому така фраза вона дуже часто звучить. Але таких ситуацій не допускають. Звичайно ж, наскільки це можливо, тобто, щоб це не загрожувало здоров'ю гравця, ми тоді відсторонюємо. Спорт, знаєте, він ставить завдання перед всіма, перед гравцями, перед тренером, так само і перед лікарем. Відповідно, ти маєш не тільки підтримувати здоров'я, а працювати на результат спортсменів. Тому це спортивне справді. Хочу сказати про нашого лікаря Андрія. Це невід'ємна частина нашої команди, дуже велика. Він дуже так ставиться до всіх хлопців з великою повагою та трепетом. І я знаю, що всі хлопці
наша команда його поважає. Хлопці насправді дуже змотивовані, вони розуміють, які виклики перед ними постали на цей чемпіонат. Дуже товариські і я вірю, що все вийде. Вони цього заслуговують. Я бажаю, в першу чергу, вам здоров'я, натхнення та щастя і удачі.